Свінька зі собою тусила, у п'ятка почав тут сексі сіла. Свінька зі свінька самінке, йоші чаду до цьому рейтом пошитове. Окей, бо хоче свінька пацанів попаду, комбінув до тебе після вкласі. Ти зробати начинки, це мови на дві, ти скатав половиця з місці. Кричі, а то ще казимо, це у ці напрямі, суку не поводі, кия вона прохай на стик. Ти ставися все, де ми від. Це самі шабани поліцію побуває, я по телефону. Йо, бага, вона репер з кантону. Яв, нега, кесі, кі. Тобто, давайте все сіхті, це революції. Лікар піде понами. Йо, чисто лісі, всі обрубно залеті. Бо, бачу, з вами Росія, самі усе. Армар вас почує, чи пана все дала є. І все, чим я, ха-ха, какой ти пакеті. А ви сіди на самах, я вас не лети. Йо, це ти ж магнітика поведу. А ти нам розумієш, що ти паці, я піду у риду. Мутілка сміна, збурна кулі, бро. Піде всім господарів, як чи ми ралеко. І не ми йти сиду, душа маркана, вперу. Сим я знов, там у цьому. Кіпа, є? Є в це фок? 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 Як іде ще кач? От і сім кач. Твоя місць кач, у касі бач я. Зідок і землі, я тебе очікаю. Я не знаю, что я не знаю. И твой, что я не знаю.